Джури, молоді козаки та новаки Сумщини розпочали підготовку до обласного етапу військово-патріотичних змагань «Сокіл». Такі вишколи для дітей та підлітків щороку проводять в усіх областях України. Після регіональних відборів діти представляють свою область на всеукраїнських іграх-змаганнях. На тренуваннях, які проходять в Охтирці, побувала наша знімальна група. Артем Смик – учень Боромлянського ліцею. Його рій бере участь у підготовці до військово-патріотичних змагань «Сокіл Джура». Хлопець щойно вперше тримав у руках незвичну для себе зброю, яка стріляє інфрачервоним променем на відстань до понад 300 метрів. Такий досвід йому сподобався. Не можу нормально прицілитися, ну як на мене так. Плюсів багато. Страйова підготовка, складання автомату, паски. Мудрість, шляхетність, відвага – риси, що з року в рік культивуються серед молоді в рамках участі у національно-патріотичному змаганні «Сокіл». Підготовка роїв до змагань, що відбудуться в Сумах, вже стартувала. Вишкіл, який відбувався в Охтирці, проходять два рої, які перемогли на міському етапі. Це підготовка роїв переможців міського етапу всеукраїнського конкурсу з військово-патріотичного виховання «Сокіл Джура». Це більш як підготовка до участі цих раїв у обласному етапі цієї гри. 1-3 червня буде обласний етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Змагальна мета для кожного учасника – потрапити до всеукраїнського етапу, у якому беруть участь рої, які якнайкраще покажуть себе у відбірковому обласному змаганні. Однак глобальна місія гри – виростити сильне тілом та духом свідоме покоління українців, для яких патріотизм – не просто гучне слово. Цю мету провадить й «Пласт». Тож до підготовки роїв долучається й Володимир Міщенко, голова сумського осередку «Пласту». Сьогодні учасники будуть проходити такі локації, як лазертег, тактичну підготовку, медицину, квадрокоптери, а також їм розповім про можливості молоді в «Пласті», зокрема, так як захід у нас є патріотичним, військовим і в напрямку Джури, я розповім про такі табір, як «Легіон». Крім гри, діти ще й навчились мінній безпеці. Зараз буде мінна безпека, представники із першого відділу Охтирського РТЦК «Тростянця», є представники з Нацгвардії Охтирської, які також проводять заняття. Ще в нас планується дуже цікава розповідь про квадрокоптери, тому що зараз це одна з найпопулярніших військових спеціальностей. І військовою справою бажано займатися з дітьми, коли у них приблизно з'являється розуміння, що це таке. Тобто старші класи, в принципі, підходять уже під цю категорію. Бо є багато хлопчиків, які цікавляться військові справи, дівчата також, без винятку. Активне таборування підготовка триває кілька днів, а от вишкіл – цілий рік. Адже Джура – не просто гра, а можливість виховати сильну духом, фізично витривалу та свідому своїх дій молодь. Ірина Прокопишин, Андрій Молот. Новини «Правда тут».